Ну, є така специфіка в російській дипломатії. Ну, не хочуть вони говорити з Україною. Ні президент Путін, попри всі намагання президента Зеленського сісти за стіл переговорів, відкидає цей формат наразі. Попри всі намагання моїх німецьких, французьких колег, мої сигнали, міністр Лавров уникає усіляко формату, не знаю, бояться, не поважають, соромляться в очі подивитися, це інше питання. Але така реальність. І тому ми, усвідомлюючи цю реальність, побудували мережеву дипломатію. Коли кожен робить те, що може у відносинах з Росією, але координує з нами до контакту з Росією і після свою позицію. Я, безумовно, не Господь Бог, я не можу видавати 100% гарантій, але дуже хочу чітко зафіксувати. Наразі ніяких домовленостей щодо України за спиною України немає. Якщо навіть щось таке, не дай Боже, з'явиться, воно буде Києвом чітко відкинуто, я абсолютно відповідально про це говорю.